Доброго дня, шановні глядачі каналу, рад вітати вас знову. Тема нашого сьогоднішнього відео буде таке органомінеральне добриво, як розконцентрат. Я розкажу вам більш детально досвід свій його використання, про те, що мінеральне добриво доволі ефективне. Це я дійсно підтверджую, використовую вже декілька років його. В своїй практиці я використовую практично завжди це калійне добриво з концентратом 5, 10, 15. Існують інші види, це азотний та універсальний розконцентрат, але я практично їх не використовую, тому що саме ефективна дія, на мій погляд, це іменно від калійного. В даному мінеральному добриві, в калійному безпосередньо гумінових кислот значно більше та концентрація мінеральної складової. Значить, дозування, яке я використовую, це 2 літри на гектар. Безпосередньо в садах в основному. Використовував також на картоплі, використовував на овочевих культурах, таких як помідори і огірок. Дуже ефективно помічалося гарний приріст, відновлення швидке після стресових ситуацій, таких як град, можливо, такі як посушливі сезони, а також кінець вегетації рослин. При використанні рослина практично відновлювалася. Ну, основна склада даного препарату це є гумінові кислоти, а саме гумат-калія. Складова десь 10-12% по масі, я так розумію. Азоту тут 5%, 10 фосфору і 15 калію. В основному в садах я використовую це на початку вегетації, а також у другій половині, це починаючи липень, серпень місяць, з метою підтримки рослин, особливо в посушливі періоди. Також пробував даний препарат і в якості підживлення під корінь. Також погоджуюся з багатьма відгуками по даному препараті, що він дійсно діє, дійсно дає гарні результати, збільшує як кореневу систему, так і зелену вегетативну масу. В принципі, в мене, скажімо так, все по препарату. Ну, одне, що по дозуванню я казав, я використовую в основному це 2 літри на гектар, хоча виробник рекомендує літр, літр 20 на гектар, але я даю підвищені норми. І, в принципі, я задоволений. Ось наведемо. При внесенні під корінь виробник рекомендує розводити десь, що тут у нас 20 грам, 20 мілілітрів на 10 літрів води. Хоча по деяким вигукам інших садоводів допускали таке використання дозування як 30 мл також. Тому, в принципі, в мене все. По даному огляду підписуйтесь на канал, задавайте питання, буду радий відповісти вам. Всім успіхів і гарного врожаю!